Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь бачили переплетіння коренів дерев чи якихось інших рослин? Ну, так, звичайно, скажете ви. Тоді ви погодитеся, що оці дивовижні природні конструкції, вони зачаровують і, ну, надихають на якісь філософські роздуми. А тепер собі уявіть, що подібні переплетіння ліній, подібний хаос лягає на живописне полотно або кераміку і утворює якісь образи. Сьогодні ми вам це покажемо. Це такі певні творчі рефлексії модерної художниці зі Львова Людмили Давиденко. Сьогодні вона у Хмельницькому, і ми з нею поговоримо про те, як творчість рятує особистість під час війни і як не дає можливості поринути ось оцей синдром відкладеного життя. Людмила, я вас вітаю у Хмельницькому. Вітаю, дякую. Ми зараз з вами перебуваємо у великій виставковій залі Хмельницького обласного художнього музею, де триває експозиція ваших робіт, виставка «Зрозуміти». Тут понад 30 картин і понад 20 скульптур ваших. Скажіть, будь ласка, усі вони були створені під час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну? Керамічна скульптура – це майже всі. Може, там пару робіт. А живописні, тут є додаткові роботи, але левова частина робіт – це 22-й, 23-й, 24-й рік тут є. Це дуже відчувається, тому що коли ти заходиш в цю залу, ти зразу ніби чуттєво потрапляєш у той простір болі, простір якихось вражень, простір чогось незрозумілого нам особисто. Тому я хочу вас одразу запитати, що у вас відібрала війна? Я не можу сказати, що вона забрала спокій, але вона, можливо, я не можу сказати, що вона забрала. Мені, я більше можу сказати, що вона дала. Це було моє наступне запитання. Якщо вам так комфортніше, будь ласка. Бо перше рішення, що ти в країні, що ти нікуди не їдеш, це перше, що ми прийшли на обговоренню сім'ї, що ми нікуди ніхто не рухається, що ми залишаємося більш-менш в тому безпечному місті на Львівщині. Хоча перші прильоти були і на Львівщині, ми пам'ятаємо, але те, що ти починаєш швидше приймати рішення, ти швидше починаєш працювати, хоча спочатку не вийшло працювати. Ти в якомусь тому стопорі, куди рухатися, що робити. Скільки тривав цей період? Недовго, я можу сказати. Перший період – це коли через твою хату проходили люди, які або виїжджали, або зупинялися у Львові. Ти просто допомагав комусь переночувати, устроїтися, хто як міг, де. Якщо виїжджали, виїжджали. А потім ти приходиш до того стану, що ти не можеш постійно сидіти в новинах. Тобі треба щось робити. Приїхали художники там з Києва, з Харкова, які почали, треба щось робити. І перша реакція була – це треба ліпити. Чомусь от малювати ти не міг на той час. Ну, мені оця рефлексія під в глину, якось воно якийсь синдром тої нервозності вийшов в якусь іншу рефлексію. Треба в тої тактильності, так? Тактильність, угу. Власне. Мені здається, що... І ми вже в травні місяці перше зробили, як ми його назвали, воєнний пленер, такий керамічний. Ось, і ти, і вже перші роботи, які ми відразу розуміли, що треба продавати і давати на допомогу, воно щось продавалося, воно якось рухалося. І це дало те, що ти маєш робити це швидше. Отой рух. І я не можу сказати, що воно забрало. Воно тобі дало... що ти маєш швидше, немає часу. І коли я чую тривогу, я починаю швидше малювати. Мені здається, що я не встигну. Ти відразу зрозумів, що мистецтво і творчі люди можуть допомагати країні. Давайте поговоримо про живопис. Коли вперше, все ж таки, під час війни, ви взяли пензля і що захотілося? Почалося влітку. 22-й, так? Так, 22-й рік, влітку, це оті, в мене там є серія «Неповернення», пару робіт, це ті, ну, якби,
то, що тебе в шок привело, коли люди залишаються без дому, випалені багатоповерхівки, без світла, коли вони вже чорні, коли в будинку може одне якесь вікно залишитися, хтось не виїхав. Оце перше, що вразило. І потім інший поштовх пішов – це оце єднання людей, яке відбулося на те, що ніхто не сподівався. Всі думали, що людський фактор зіграв зовсім іншу історію. Оце єднання, оце один до одного. І тому от мені здається, що воно дало, та війна дала. В цей період вже оцього воєнного часу у вас на полотнах з'явилася червона фарба, яка не властива вам. Що вона у вас означає? Той вогонь, який палає, після того вогню залишається попіл, ота чорна робота. А після цього буде той пташка Фенікс, яка має відродитися. У мене ще цього немає, того відродження, якби. Але там є роботи 24-го року, ота мідь. Мені здається, що це вже перше то, що має відродження. Це ваш авторський стиль? Чи ви когось наслідуєте? Ну, мені здається, що авторський, можна так сміливо сказати. Але те, що оця ризома, власне, як в мене є доньки, які перші експерти моїх робіт, то вони кажуть, що все ж таки ризома – це ж присутнє і як в кореневищі, яке розвивається, так і в нервовій системі є оця нелінійні ці зв'язки, оця ж та ж нейросеть, яка скрізь розповсюдження. І ви теж говорили про той хаос, який треба якось упорядкувати. І оце воно якось так все накладається, і та ж ризома, і та упорядоченість цих ліній, якась десь є напруження, а десь є з тих ліній якась форма, яка в собі щось там має. От тут є сила, називається, вона вроді би з тих же ліній, але в собі вже щось таке несе вже надприроднє. Не просто вже там кореневич ти бачиш, а те, що зараз, ну, мені здається, що з кожним відбувається. Ото себе, формування себе, своїх, то, що відбувається в тобі, поряд з тобою. Я в одному з інтерв'ю ваших прочитала про те, що от з 2022 року ви намагаєтеся показати мудрість, яка є в кожної людини, і намагаєтеся показати можливість зрозуміти себе і відчути себе. Та? А от поясніть. Ну, а для чого ми живемо на цьому світі? Ми ж живемо для того, щоб зрозуміти, чому я тут, от чому я на цій землі. От чому ми думали, що наші всі предки вже через це пройшли, а ми вже через таке не пройдемо. Ми ж маємо бути до всього готові на цій землі, бо ця земля в нас дуальна, і в нас є і темне, і світле. Якщо ти йдеш до світла, значить ти мусиш зрозуміти, як туди йти, як, з яким посилом, з якими думками. Ну, і тому ці роздуми, вони постійно тобі, якби, притаманні, вони з тобою завжди присутні, ти роздумуєш, ти ж хочеш щось донести. Повернемося до кераміки. Однозначно, це дуже емоційно. Так само голови людей та з певними емоціями, і так само з певними емоціями і діями у вас руки. Так. Повз них пройти просто так неможливо. У мене взагалі таке враження, що це руки списані з якоїсь однієї людини, а скоріше відчуті, от енергетично. Ну, я, до речі, не знаю, як воно в мене так вийшло, ота мова рук. Я пам'ятаю руки своєї бабці, які от вони в мене такі, оці вени, оце все. Коли в мене щось таке приблизне вийшло на руках, ну, в скульптурі, я дуже була цьому задоволена, що там щось таке, оці живісті. Тут є серія голів, серія рук, отут ще гарна серія один одного, це от прямо 22-й рік, до кінця року я зробила цю серію просто на одному диханні, оце єднання людей, і ти вставляєш прийменник один до одного, один за одного, один проти одного, один для одного.
І це чудово, така штука знайшлась, і що все ж таки ми мусимо бути одним таким монолітом, який важче все ж таки, ніж одну людину. Яка вас дружба підтримує з нашим Хмельницьким обласним художнім музеєм? Як давно ви знаєтеся? Ну, за музеями, до речі, під час війни, то музей Хмельницький і Одеський дуже інтенсивно працювали в тому плані. Хмельницький музей в минулому році провів резиденцію в Маліївцях. Туди треба було подавати заявку. Цю заявку відібрали. Мені дуже приємно, з Львівщини. Ось, а я ж там, не знаю, може вони там десь побачать, що я з Хмельниччини, бо я школу закінчила Хмельницькому. І я після закінчення школи, так виявляється, що в Хмельницькому і не перебувала ніколи. Школу тут закінчила, а мене родичі з Летичева, і я через Хмельницький тільки приїжджала, ось, була проїздом тільки завжди. Ось. А так виявилось, що отак. Хмельницький прийняв вашу творчість. Так. Да. У вас троє доньок, так? У мене троє доньок, старша і близнята менші. Як менші, вони вже всі дорослі. Вони теж пишуть картини? Ні, графічним дизайном займаються, і вони картини не пишуть, хоча б могли. Але вони кажуть, ні, це вже твоя стезя, а нам тобі допомагати. Зараз у Польщі триває виставка ваших робіт та авторська. Так, відкрилась перемишлі. Виставка в рамках проєкту «Тригіналія живопису «Срібний квадрат». Там це міжнародний такий проєкт, який 5 країн задіяні. Знаєте, коли до мене на інтерв'ю потрапляють люди з інших регіонів, з інших міст, звичайно, мені дуже цікаво, чим зараз живе той самий Львів. Я би хотіла почути ваші враження, так як ви подорожуєте саме від Львівського вокзалу. Що вас там вражає? Що привертає увагу найбільше зараз, у цей період війни? Ну, по-перше, у Львові зараз надзвичайно багато людей знайшли своє місце і навчання, і праці. Крім того, що багато людей пересувається через наш вокзал. Ну, наприклад, останні дні це велика кількість людей з протезами, на візочках, і жінки, і діти. І в тебе така реакція, що ти якби не хотів би на це дивитися. Потім ти не можеш на це не дивитися. І це тебе якось... То, що воно тебе підкошує, але тебе відчуття твої якоїсь безпорядності, що ти не можеш це змінити. Це з тобою поряд, а ти не можеш це зупинити. Ти не можеш це все продовжується. Це не тільки залежить від твого бажання. Воно якось і ти мусиш цьому всьому проживати, дивитися. Спілкуватися, ти інколи думаєш, як на це відреагувати, як себе поводити. Більше навіть над цим думаєш, як бути мудрим, як бути так, щоб оце все якось воно не то, що гармонійно, а якось воно все відбувалося, і ти в цьому був. Бо інколи ж тобі незручно стає, що ти якийсь, у тебе руки, ноги є, а поряд. Не знаєш, як себе вести, не знаєш, як і просиш мудрості тої, щоб бути мудрим в тому не знаю, чи я відповіла на ваше питання. Якісь такі штуки, що воно вражає дуже людей, хоча людей у військовій формі у Хмельницькому теж дуже багато. Скрім військові, дуже мало чоловіків на вулиці побачиш. Одне студентство. Трошки воно тебе бентежить, скільки ми це все витримаємо. Така штука дуже хитка. Не знаєш, наскільки тебе хватить. Ну, ладно, у мене доньки, а чоловіки. А якби сини були, а де би я була, якщо б у мене сини були? Я не думаю, що я б малювала картини, якби в мене були сини. Я думаю, що я б з цим не справилась.
Тому так от, де ти, от і зрозуміти, де ти, чому, а чого так. І ти, коли відповідаєш собі на якісь питання, тобі легше, звісно, пережити день. А все ж таки, оте світло під час темряви, в чому ви знаходите і в чому ви бачите? Я так думаю, все ж таки, Бог над нами є. Є ті сили світлі, які все ж таки допомагають розчистити ту нашу бідну нещасну землю, яка зараз перебуває в такому стані. Людмила, дякую вам за розмову. Дякую вам. Дякую вам за щирість. Щирість, за творчість. І мені здається, що от щирість, вона мусить більше присутня бути в нашому житті. Ну, так мені здається. Дякую. Дякую вам. Дякую, дуже приємно.